Вітаю вас. Це програма «Тема дня» на Уніан ТБО, в якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб. І сьогодні у нас в гостях громадський і політичний діяч, учасник революції на граніті Олесь Даній. Добрий вечір. Доброго дня. Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про 25-ту річницю революції на граніті. Що ж, Олександр, знаєте, сьогодні усі масштабні акції починаються з соціальних мереж та інтернету. І зазвичай у подальшому за допомогою них координуються. Тож, яким чином 25 років тому студентам вдалося розпочати таку широкомасштабну акцію громадянської непокори? Зараз нинішнім студентам важко уявити, що не було не лише соціальних мереж, через яку можна моментально зв'язатися з іншим містом, а у більшості тодішніх студентів не було доступу навіть до телефону, тому що далеко не кожна родина в Радянському Союзі мала тоді телефон у себе вдома. А в гуртожитках це був єдиний телефон на першому поверсі, і то не в кожному далеко, куди можна було прийти і за 2 копійки подзвонити. Відповідно, спілкування було від дверей до дверей, тобто ми їздили один до одного для того, щоб донести інформацію. Тобто що це був більш надійний спосіб, адже телефонні мережі тоді, як і зараз, власне, прослуховувалися. Тільки в той час були достатньо, ще дурніше була влада. Тому наші телефони, які ми писали, наприклад, в листівках, номери телефону, вони відразу під час акції вимикалися. Ось тому ми знали, власне, що нас відстежують. І тому про всі серйозні речі, безперечно, ми розмовляли не по телефону, а безпосередньо. Власне, я й досі раджу це своїм друзям і громадським активістам. А яким чином відбувалося самоврядування під час акції? Знаєте, відмінність студентської революції на граніті від другого і третього Майдану, тобто другого – це помаранчева революція, і третій Майдан – це от Євромайдан. Так от, відмінність було, що на відміну від цих двох акцій, ми все замислювали самостійно, ми перед тим вже створили структури, і керівництво цих структур, воно і утворило керівництво акцій. Тобто це був такий ніхто інший, незважаючи на статус, на те, що інші це були депутати, керівники там народного руху, не мали можливість втручатися в нашу акцію і впливати хоч мінімальним чином. Відповідно, якщо я очолював Українську студентську спілку в Києві, Маркенович очолював студентське братство Львова, і ми взяли спеціально для того, щоб були представлені і східні регіони, ми взяли ще керівника студентської спілки в Дніпродзержинську. Тобто, нехай у них там було мало людей, але для нас це було важливо, щоб показати, що Україна єдина у своїй боротьбі за незалежність. Оці три людини – це були співголови студентської акції. І окрім нас трьох, ніхто не мав права більше вирішувати, чи будуть поставлені пікети, чи буде куди йти там хода, чи які будуть вимоги, які будуть переговори з керівництвом Верховної Ради. І це відмінність від всіх наступних акцій. Тому що в подальшому молодь була таким запальною сумішу для акції, її використовували чи керівники партії, чи будь-які там старші товариші, але молодь не була усамостійнена в своїх діях і правах. В даному випадку, під час студентської революції на граніті, молодь замислювала, організовувала, довершувала до завершення. І ще раз кажу, окрім нас, ніхто інший не мав права і можливості, навіть технологічної, технічної, брати участь в керуванні акцією. Тобто це була головна ідея – не допускати політичних гравців до цієї? Це була не головна ідея. Головна ідея – це була незалежність України. Навіть 5 вимог, які ми виписували, це був засіб до боротьби до цієї ідеї, а решта – це технологічні речі. Так як ми знали, що боремося з потужною системою, Компартією і КДБ, відповідно, ми повинні були витворити контрсистему, якою були студентські організації. І для того, щоб не дати розчавити себе зсередини кегебістськими елементами, скажімо так, несистемними, то, безперечно, ми розуміли, що мусить бути структура. І акція вдалася саме тому, що ми вирахували кегебістського агента перед тим. Акція вдалася тому, що у нас була абсолютна дисципліна, і ніхто не міг пройти навіть в табір.
якщо у нього не було там посвідчення, якщо він не отримав дозвіл від безпосередніх вже охоронців, які були на по периметру цієї акції. Тобто все було технологічно, і ми за цим стежили. А чи намагалися взагалі якось доєднатися політичні діячі до вас? Були спроби, навіть в перший день був тиск найбільший, постійно під це підкреслено, не з боку Компартії КГБ, а з боку депутатів, наших союзників від Народного руху, Народної ради. Вони приходили і казали, які ви хлопці молодці, які у вас класні вимоги, тільки викреслять оцю перевибори Верховної Ради. А так, як ці вимоги перші виписував я особисто, і ця вимога, це, я вважав, найважливішу цієї акції, то зрозуміло, що вони були, ну, ми ж не використовуємо там нецензурні лексики, в м'якій спосіб їм було сказано, що панове, займайтеся своїми справами. Да, у нас є своє бачення. Якщо хочете допомагати, допомагайте. І в подальшому, хто приходив з депутатів, їм казали, от хочете допомагати акції, от вам спальник, от намет, хочете голодувати, будь ласка, голодуйте. От у нас мікрофон є на сцені, можете говорити скільки завгодно полум'яні промови. Але до керівництва акції ви не можете бути допущені. І слід віддати належне, я постійно називаю прізвище, але Горохівський вже, на жаль, пішов з цього життя. А Степан Ількович Хмара – це той, хто і зараз є символом такої діяльності активною. І він до нас, один з тих, хто до нас долучався і брав участь в голодуванні. Ось щодо голодування, найпомітніше, воно було найпомітнішим елементом цієї акції протесту, і воно тривало, наскільки я розумію, з 2 до 17 жовтня. Як протрималося так довго, і як це було? Ну, перше, ви правильно сказали, що голодування було одним з елементів. Акція була спланована з багатьох компонентів, бо я, щоб було зрозуміло, за кілька місяців перед тим я виписував і перекриття руху транспорту на Хрещатику, і захоплення університетів, так звані окупаційні страйки, і оточення захоплення Верховної Ради. Це єдине з елементів, які ми не довершили, тобто, але теж був виписаний. І відповідне, але так само ви праві, що ключове це було голодування. І на метове містечко, як, знов-таки, технологія для того, щоб можна було означити свою присутність на Майдані, ну, на той момент, ще площі Жовтневої революції. Ніхто не знав, як довго доведеться стояти на площі. Більше того, ми планували переповнити з собою КПЗ. Тому далеко не все керівництво виходило в перший день. Наприклад, я от виходив в перший день, 2 жовтня. Маркіян наступний день, тому що всі, хто виходили в перший день, ну, за нашою передбачень, були приречені на те, що ми мали опинитись в КПЗ. Але так як керівництво повинно було бути безперервно, ми повинні були наситити собою, своїм активом, і київським, львівським, франківським, з інших міст ці КПЗ. Відповідно, перший цей етап ми пройшли легше, ніж ми думали. Значною мірою завдяки президії Київської міської ради на чолі з Олександром Мусійком, які легітимізували акції своїм рішенням, нічним рішенням, яке дало можливість проводити без дозволу акції на чотирьох площах міста. А подальшому потяглися дні достатньо важкі, і ми сподівалися на більше відгук від студентства, що загальний страйк, а власне наступне наша технологічна задумка, це був загальноукраїнський студентський страйк, який ми, зрештою, і викликали після в останні дні акції, але ми думали, що він буде швидше. Тому психологічний тиск, що цього страйку не відбувалося в перші дні, він тяжив над дуже багатьма учасниками, тому десь день на 7-8 якась частина голодувальників навіть вийшла з голодування, але ще раз я завжди підкреслюю, що ніхто не може кинути в них камінець, тому що це все рівно наші товариші, вони зрештою брали участь потім в акції в інший спосіб. Але те, що психологічний оцей тиск, що акція не підтримана до якогось дня, він тяжив. І це, щоб було зрозуміло, психологічний тиск набагато більший, ніж фізіологічний. Фізіологічно людина може 10 днів перебувати
на воді, без їжі, без якихось там видимих наслідків. Тим більше, що саме годувальників ми намагалися не до останніх днів не брати в якісь активні акції, вони були в самому таборі. А психологічний тиск набагато більш важкий. Тому на якомусь етапі у нас навіть з'явилося кілька осіб, які були готові оголосити сухе голодування, тобто без води, а це прискорює негативні зміни в організмі, ми їм забороняли. І було навіть кілька чоловік, які казали, що вони готові зробити самоспалення. Безперечно, ми не могли брати на себе відповідальність за загибель людей, тому ми їм забороняли це проводити. Тобто цілком настрої на Майдані тоді були? Рішуче. Ну, тобто люди, які були серед нашого активу, це ж були жертовні люди. Тобто це люди, які були, знали, що за те, що ми боремося за незалежність, виганяють з університету, саджають в КПЗ тюрми і далеко не всі виходять з них живі. Розкажіть взагалі детальніше про вимоги учасників протесту та які з них були виконані, а які ні. Як і я вже казав, головна ідея, для чого ми створювали студентські організації, це була незалежність України. Тому, власне, внаслідок визвольного руху, не лише студентського, а загального визвольного руху, бо ми були лише складовою цього визвольного руху, зрештою, ми досягли цієї незалежності. Тобто в процесі боротьби ідея була досягнута. Все решта це були технологічні засоби. Таким технологічним засобом ми бачили студентський страйк і як складову цього страйку, як передумову цього страйку студентське голодування. Для того, щоб викликати ці акції, ми і виписали вимоги. Щоб ви зрозуміли, ідея акції прийшла набагато раніше, технологічно я виписав набагато раніше, перед тим, як були вимоги виписані. Вимоги були виписані за кілька днів перед самою акцією. Перші листівки, я їх друкував колись в книжці «Студентська революція на граніті», було лише з трьома вимогами. Тобто це, які я виписав в Києві. Перевибори Верховної Ради на багатопартійній основі, я вважав, що це найважливіше – відсунути комуністів від влади. Для того, щоб були належні рівні умови для різних політичних сил, націоналізація майна КПСС ВКСМ, бо інакше ми розуміємо, що у Компартії були переважаючі умови. І третє, це фактично вимога незалежності України, це відмова підписання союзного договору. Це союзний договір, це на той момент ідея, з якою носився Горбачов, керівник СРСР, для того, щоб перезаснувати СРСР. А львів'яни приїхали з двома іншими вимогами, а ми з ними не спілкувалися навіть по телефону, тому про вимоги ми не могли узгоджувати, як я вже казав, у нас була конспірація, тому ми не давали таку поживу для КДБ, щоб говорити про вимоги. І підготовку до акції по телефону. Тому вони приїхали з іншими двома вимогами. Це відставка прем'єр-міністра Масоли. Я вважав, що це дрібна вимога, але це моє особисте бачення. А львів'яни набагато більшому було в контакті з депутатами Верховної Ради від опозиції, Народного Руху і Народної Ради. А це була ідея популярна серед них. Тому вони взяли цю вимогу. І друге, щоб юнаки з України служили лише в межах України. Я постійно підкреслюю, наскільки свідомість студентських ватажків була набагато просунутіше, аніж зараз у багатьох наших керівників партій, громадських організацій, які сваряться і не можуть знайти спільної мови з дрібніших набагато питань, і узгодження йдуть місяцями іноді. Ми узгодили за 5 хвилин, що не варто визначати, чиї вимоги важливіші. Я запропонував, давайте їх об'єднаємо. От у нас було 5 вимог, які протягом всіх днів акції вони і не змінювалися. Щодо вашого питання, що ж, які ж саме конкретні вимоги змогли виконати, а які були виконані частково. По всіх вимогах Верховна Рада була змушена піти на зустріч. По всіх. Не було жодної вимоги, де вона не прийняла рішення хоча б часткового виконання. Кілька вимог було прийнято повністю, ну, зокрема, була прийнята вимога про те, що українські юнаки будуть служити лише в межах України і ніяких гарячих точок, Фергана, Карабах і так і інше, більше не посилатимуться. Це дуже важливе рішення. Наступне. Рішення, на яке посилався Кравчук в подальшому, коли Горбачов носився, як я вже казав, з ідеєю перепідписання союзного договору, так званий Ногарьовський процес. Кравчук сказав, ми ж
вже, на жаль, прийняли рішення, ну, для Горбачова, на жаль, а для України, на щастя, прийняли рішення про відмову від підписання Союзу договору. Це було рішення під тиском студентської революції на граніті. Це було записано в постанові відмову від підписання Союзу договору. Це один з кроків по досягненню незалежності України. Третє – це відставка прем'єра. Зараз це згадують найбільше, бо це як символ перемоги. Але я вважав, що це дрібне. Але ще раз кажу, це була на той момент вимога тодішньої старшої опозиції. І, відповідно, було одне з переможних символів. Були дві часткові. Це було по вимозі націоналізації мене КПСС ВЛКСМ, було прийнято рішення про створення комісії, яка дуже повільно після того працювала, але, як ми знаємо, зрештою, вже після досягнення незалежності цей процес таки був завершений. І, причому дуже швидко. І найважливіша вимога, власне, яку я виписував першу, це перевибори Верховної Ради на багатопартійних засадах. А з формальної точки зору в резолюції була частково задоволена ця вимога. Було написано, що буде проведений протягом року референдум по необхідності перевиборів. І отут я скажу, що, на жаль, потім ніж в спину всадили ті, хто мав бути союзником, тобто представники Народного руху і Народної Ради, які буквально вже через кілька місяців, через два місяці після перемоги, перші вже почали говорити, що цю вимогу не потрібно виконувати, вже записана вимога. І зробили все для того, щоб вона була саботована. Як на мене, от з тих часів Україна і почала своє відставання від країн Центральної Європи. Є конкретні винуватці, не лише комуністи, а і наші старші товариші, які були на той момент не настільки розумні і просунуті, як от студентські ватажки. Олександр, дивіться, в нас залишається дуже мало часу, тож таке філософське запитання. Як на вашу думку, просто так чи ні? Чи закінчилася вже революція, чи, як кажуть, революції не закінчуються ніколи? Я скажу, що ідея, заради чого ми збирали свою організацію, незалежна Україна, вона досягнута. Тобто це велика мрія українського народу і багатьох українських найкращих діячів, вона досягнута. А те, що Україна стала не такою, про яку ми мріяли, це теж правда. І, на жаль, у нас досі панує олігархат, який і робить українців і біднішими, і менше націю, яка менше стосується демократії, наприклад, та, і, відповідно, нормальної євроатлантичного цивілізаційного вибору. Це теж правда. Тому боротьба, на жаль, триває. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був політичний громадський діяч, учасник революції на граніті Олесь Доній. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.